В цьому кабінеті будуть займатися учні за класом фортепіано або синтезатор, і тому саме на цій стіні буде зображено рояль. Художниця Ольга Курська розмальовує стіни музичної школи номер 5. Каже, це останній етап перед відкриттям відремонтованого приміщення. Додає, працює у техніці замальовки. Повинна закінчити розпис до 1 жовтня. Мені потрібно розписати стіни 6 кабінетів і коридора в оновленому корпусі музичної школи. І потрібно на кожній стіні зобразити і музичні інструменти. Плюс мені хотілося, щоб вони всі були схожі, але, наприклад, там в жовтому кабінеті будуть більше якихось жовтих, салатових, помаранчевих відтінків, в блакитному більше синіх, зелених, фіолетових. Директорка школи Марина Хомік говорить, розмалювати кабінети яскравими фарбами була її ідея. Такі кольори розкривають творчий потенціал учнів. Каже, капітальний ремонт приміщення тривав 6 місяців. Потрібно було робити не просто ремонт, а реконструкцію. Ми робили перегородки, окремі кабінети, коридор, таку коридорну систему. І ці приміщення не були придатні для наших занять нашої школи. Раніше приміщення 5-ї музичної школи було у поганому стані, говорить заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Треба створити належні умови, заохотити дітей іти займатися. Власне, було прийнято рішення виділено 1,5 мільйона гривень на реконструкцію і створення відповідного простору. За словами Анастасії Чубіної, ремонтні роботи також тривають у 1-й та 2-й музичних школах Черкас. Галина Мазур, Сергій Єфімов, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. 80.